третє місце попало, ми теж добре. І я хочу привітати тих, хто наважився на таку ставочку на Рікардо проти Феттеля. Але тут були певні обставини проти Себастьяна Феттеля у цей вікенд і поломка в п'ятницю. Тут з одного боку, поломка в п'ятницю не дозволила йому працювати над налаштуваннями боліду. І він змушений був використовувати налаштування Дані Рікардо. І тут уже питання, чи було це взагалі проблемою для Феттеля, що він був змушений такі налаштування використовувати. Тому що Дані Рікардо, як тестер, хороша людина. Команда Red Bull це добре знала із роботи з ним, тому і запросили його на місце Марка Вебера, в тому числі, що добре він вміє працювати із технікою. І його налаштування поки що чудово працювали в цьому сезоні. Тож, якщо Феттель дійсно використовував базове налаштування Дані Рікардо в цій гонці, то воно, ми бачили, спрацювало. Він з 15-ї позиції на старті після проблем в кваліфікації ще одних зміг пробитися в топ-четвірку. Було запитання, чи зміг би він, скажімо, із 10-ї-9-ї стартової позиції, якби не довелося змінювати коробку передач, фінішувати так високо. В мене, напевно, немає сумнівів, що Red Bull був би швидкий в гонці і навіть за іншої стратегії, але те, що він змушений був так низько стартувати, призвело до такого яскравого гоночного заїзду. Він пішов на тактику трьох підстопів, щоб відігравати час усіма можливими методами, і це дало результат – четверта позиція. Але те, як впевнено вів гонку Дані Рікардо, ще раз нам нагадує, що цей пілот в команді як мінімум на рівних сьогодні веде боротьбу із Себастьяном Феттелем. Для Феттеля є хороша новина у тому, що заміна шасі, яке відбулося перед гран-прі Іспанії, спрацювала. В команді розібралися з попереднім шасі, сказали, що знайшли там проблему, яка існувала ще від першої гонки сезону. Тож, я думаю, тепер у Феттеля буде менше причин скаржитися на машину. І те, як він провів гонку в Іспанії, говорить нам про те, що він повертається в свою найкращу форму. Це такий натяк, що команда Red Bull в цьому році, крім того, що вона показує найбільший прогрес, вона буде претендувати на перемогу в якийсь момент цього сезону.